що на сьогоднішній день відбуваються наступні процеси. В законодавчому плані у нас запропонований закон про добровільне об'єднання громад, і на сьогодні у нас відбувається формування цих спроможних територіальних громад. Саме їм буде передано, не президенту, вибачте, а саме територіальним громадам буде передане і повноваження, і ресурси. І ось це буде найсправжнісінька децентралізація. Звичайно, в кожній сфері вона теж відбудеться, але якщо говорити про владні повноваження, то ми зараз можемо говорити саме про передачу повноважень органам місцевого самоврядування і укріплення територіальних громад таким чином. І треба говорити, якщо ми передаємо якісь повноваження, то в якій мірі, в якій сфері, наприклад, сфера національної безпеки ніяким чином не може бути під час децентралізації навіть обумовлена. Але дивіться, освіта, я моделюю ситуацію, пане Вадиме.